У місцях позбавлення волі є умови для віросповідання будь-якої релігії. Мова йде про Бердичівську виправну колонію 70. Сюди приходять священники не тільки православної церкви, із майже 10 різних релігійних конфесій. У 70-ці, де вже більше 15 років діє храм імені святителя Василя Великого, кімната психолого-емоційного розвантаження, у Страсну п'ятницю відбулось відкриття молитовної кімнати. Это бы событие было бы невозможно без ряда составляющих. Одной из составляющих – это прежде всего те люди, которые отозвались на зов Христа, который воскрес. На зов Христа идти и служить осужденным, отвергнутым, измученным. И один из тех, кто откликнулся на этот зов – это вот брат Виталий. Я прошу. Перебуваючи у колонії, кажуть священнослужителі, зневірена душа людська, настає час, прагне прощення і духовного порятунку. Тоді на допомогу приходять священники, несучи із собою Слово Боже. Бог мене покликав в інше трошки служіння, це на в'язнів довічного в'язнення. Я там несу служіння. Бог міняє людей. Але серед нас є чоловік, який мене просто, знаєте, так, потряс, і, можливо, він мені трохи і збив мене з моєї розмови. Серед нас є Діма, такий в'язень, з яким ми починали тут. Він потім пішов на Коростень, ми з ним мали переписку, дзвінки. І коли я його тут побачив, просто моє серце переповнилося жалю і болю. І з Божою справедливістю до кожної людини. І навіть коли відреклись рідні, друзі, Бог поруч, переконують пастирі. Він присутній усюди. У молитовній кімнаті можна побути із ним наодинці. І я свідок, як багато з цих людей, хто перебуває покарання в цій в'язниці, змінювався. І я радію кожен раз, коли я чую про когось, хто змінився і більше не сідає до в'язниці. Для мене це радість, для мене це перемога. Я розумію, що для Христа це ще більша радість. І хоч зі слів одного засудженого, Богу цього й не потрібно, за традицією врочисто перерізали символічну стрічку до молитовної кімнати, а заодно подякували й керівництву колонії за сприяння. Пусть Бог благословить ваші сім'ї, ваші дома, ваші житті, ваші судьби явним образом. Дякую. Хай вам теж Бог дає добра і нам всім, всіх святом. У представників релігійних громад та пенітенціарної служби схожа місія – подати руку допомоги, вказати на вірний шлях. Ще минулоріч у Бердичівській в'язниці знаходились близько 500 осіб. На сьогодні відбувають покарання 273. Ці люди кажуть, що якби у їх життя Бог прийшов раніше, такого важкого минулого за плечима, мабуть, і не було б. Уже давно, але було дуже багато у мене проблем в житті. И по своему непослушанию я, конечно, падал очень много. Вот. И сегодня Господь все-таки хочет меня возобновить вновь. Опять коснулся моего сердца, перевернул мою жизнь. И я уже принял твердое решение идти за Господом. Таке можливо, кажуть власним прикладом священники, у минулому лишивши минуле, розкаятись, розпочати нове життя, щоб допомогти це зробити іншим. Основна мета служінь, зі слів капелана Артура, який майже 10 років проводить їх у різних колоніях Житомирщини, дати шанс людині змінитись. Його має мати кожен засуджений. В определенный момент жизни меня Христос также нашел в подобном месте, не в этой колонии, но в подобном месте, и моя жизнь изменилась. Значительное количество времени уже я живу совершенно другой жизнью, совершенно другим содержанием. На сегодняшний день у меня замечательная семья, хотя раньше шанса в этом не было. На сегодняшний день у меня два высших образования, хотя и раньше этого не было. На сегодняшний день я принимаю участие в ряде действий, мероприятий, там, связанных, к примеру, там, с разработкой законодательства для осужденных, вот в части как раз душпастерской работы, опеки. И потому я знаю не понаслышке, а по себе, как Христос меняет жизнь. Про великодній стіл у колонії теж подбали, показує заступник начальника установи окрему кімнату, де на столах повно крашенок, свіжоспечених пасок, солодощів. Буде й святковий обід, і молитва. Україна!
А поки для них усіх про вкрадене сонце співає Андрій Матвєєв. І звук гітари, здається, лине аж до стін одиноких камер.